Вітаю, шановне товариство. Сьогодні ми вчитимемось крайкувати ДСП. Я вважаю, це навик, яким має володіти кожен, тому я покажу, як це робити правильно. Ось у мене є такий обрізок ДСП, який в мене залишився після того, як я робив кухню. І я зрозумів, що це може бути ідеальна поличка в коридор. На яку можна складати ключі, шапку і інші потрібні речі. Але є проблема, тут немає крайки. І через це вона виглядає дуже непристойно. Але це не проблема. У мене є спеціальна крайка, яка продається в епіцентрі. І вона на такому клею, який треба погріти, і він почне працювати, тобто клеїтися. Тому я зараз закрайкую оце от все, і воно буде виглядати дуже естетично. Ну, може не дуже, але принаймні трошки естетичніше, ніж зараз. Нам знадобиться праска, ніж який-небудь гострий, і, власне, крайка. Як це робиться? Що я роблю? Я прикладаю крайку таким чином, щоб вона була приблизно по нашому куску ДСП. Плюс-мінус рівно. Це не дуже важливо, тому що потім ми можемо обрізати. Прикладаємо, беремо праску, яка вімкнена на максимум. Без пара, я сподіваюся, це зрозуміло. Праска у мене найдешевша, і вона була зламана. Для того, щоб це зробити, я її сьогодні цілий ранок ремонтував. Беремо праску і обережно прикладаємо до крайки, щоб вона просто схопилась. Не треба її довго тримати. План. Я промазав і приклеїв її криво, тому зараз я її буду віддирати. Не будьте планами, спочатку прицільтесь, потім вже возюкайте праскою. Я прицілився, тому зараз я все-таки буду ще раз возюкати праскою. Ось, дивіться, вона вже тримається, вона вже приклеєна досить міцно. Тому зараз ми весь кусок проклеїмо, обріжемо її, ну, коротимо, скажімо так, і гарненько приклеїмо вже повноцінно, щоб не було щілин і всього іншого. Края можна не обрізати, можна просто обережно обламати. Цього буде достатньо. Я їблан. Тому я обірвав, обламав нерівно, і тепер там буде дірка. Будьте обережні, обламуйте з запасом, тому що буде, як у мене, ось такий брак. Це не діло. І тепер, коли крайка на всю довжину нашої майбутньої полички, я її з усіх боків гарно прогладжу гарячою праскою, щоб вона приклеїлась. Того, що якщо подивитись з цього боку, то видно, що вона прихопилась, але вона ще не тримається суперкайфово. А нам потрібно суперкайфово. Взагалі, в ідеалі, після того, як ви її праскою прогладили, її треба гарно прижати. Але крайка дуже гаряча, тому краще робіть це у рукавичках. Я про рукавички забув, тому я буду терпіти і страждати від гарячої крайки. Те саме робимо з іншого боку, але цього разу мені вистачило клепки обламати крайку заздалегідь. Тому обламану крайку беремо і бережненько оглажуємо праскою. Ось дивіться. Блять. Отак ви можете її не обрізати, а обережно зламати. Приділіть особливу увагу краям, тому що якщо не приклеїться в центрі, то і мать його. А якщо не приклеїться по краях, то воно буде лущитись і воно буде вас дратувати своїм зовнішнім виглядом. Не давіть руками занадто сильно, того що крайка досить крихка і вона заламає. Якщо вона заламається, вона потім буде вас зайобувати, коли ви будете її обрізати. Тому давіть, але обережно. Я план, тому я її вже зламав в декількох місцях, але така моя доля. Даємо крайці трошечки сохнути, остигнути, щоб клей застиг і схопився, але він досить швидко схоплює. І беремо ніж, я маю отакий от канцелярський ніж, бажано з гострим лезом. І починаємо обережненько обрізати надлишки того, що крайка ширша за ДСП, і оці надлишки треба обрізати. Різати залишки крайки справа непроста. Я їблан, тому я вже подряпав і саме ДСП. Тут треба приловчитись, приноровитись
Тому будьте обережні, що у вас не як у мене залишок, а дорогий якийсь матеріал. Патронуйте спочатку десь того, що буде, як у мене, з такими от подряпинами. Ух ти, сука, блядь. Йобаний, це його. Подряпин стає все більше. Зрештою, я розповідав, як правильно приклеїти крайку. Про те, як її обрізати, я нічого не казав, тому вибачайте. Дивіться, годину по тому я розібрався, як правильно це робити. Я загандонив свою поличку, але вам я поясню, як обрізати крайку. Прикладіть ніж паралельно, абсолютно паралельно до вашого виробу. І от такими от рухами якимись, я сподіваюся, вам видно. Ось такими рухами обережно її зрізайте. Не так, не ще як завгодно, тільки отак. Окей. Тоді буде нормально. Ну, більш-менш, наскільки це може бути нормально. Ми обрізали надлишки по боках, тому все, що нам залишилось, закрайкувати торці. І у нас буде готова поличка із смітника, можна так сказати. Бачите, написано «діловий залишок». Не тримайте праску занадто довго, того, що ви спалите крайку і вона пожовтіє. Я єблан, тому я перетримав і крайка пожовтіла. В результаті наших маніпуляцій вийшла ось така розкішна поличка, на яку тепер можна класти всяку всячину. Результат роботи я вважаю, м'яко кажучи, жахливим. Подивіться на оці дірки, на оці зазори і на оці шви. Це, звичайно, повна параша. Але давайте не будемо забувати, що це поличка із залишків і вартість її виготовлення становить 5 гривень. ДСП мені дісталось як обрізок, який мені було шкода викинути. Крайка в епіцентрі коштує 20 гривень. Крайки пішло 10% від загальної маси. Праска мені дісталась в спадок, тому принаймні це краще, ніж нічого. Хоча, звичайно, могло б бути краще. Якщо у вас є можливість замовити ДСП одразу з крайкою, не будьте як я і замовляйте одразу з крайкою. Його і поріжуть рівніше, і закрайкують гарно. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ви навчились чомусь новому. Гарного вам дня і до побачення у наступному уроці.